Олександр до лікарні Дніпра потрапив з мінометним та кульовим пораненням. Їх отримав в бою за Бахмут. Сюди, розповідає, потрапляє вже втретє, адже на захисті країни з 2014 року. Каже, тоді, як і зараз, отримав осколкове поранення у спину. В лікарні 2 тижні та вже рветься у бій. Все держим, все як можемо. Ні, ну все в нормальному бойовому духі. Все класно, все хорошо. Не втратив бойовий дух і Владислав. Йому лише 23 роки. Серйозне поранення ноги отримав під час мінометного обстрілу під Вугледаром. Я буквально за 2 тижні я відчував, що я можу вже бігати, але фізично не міг бігати. Ну от я відчував, що можу бігати. Дуже швидко поставив на ноги. Якнайшвидше поставити на ноги бійців – це одне з головних завдань медиків, хоча вони і зізнаються. Для цивільних хірургів військова медицина ще рік тому була чимось невідомим. Війна диктує свої корективи, тобто огнестрільні рани зараз – це практично кожне друге ранення – це огнестрільне. І тому ми в мирне час з таким, може, раз в рік сталкувалися. Зараз, к сожалению, їх дуже багато. Это опыт, колоссальный опыт, плюс заставляет принимать быстрые решения. То есть надо понимать, надо пациенту оказывать ургентную помощь, либо же это можно в порядке эвакуации проводить оперативное лечение. То есть очень быстрое реагирование для каждого пациента. Збирають по шматочках руки та ноги. Мінімум 8 годин такої ювелірної роботи. Стандарт в одному з медичних закладів Дніпра. З важкою травмою голови Сергія привезли з лікарні, ще на передовій. Тут бійцю провели надскладну операцію. Була рана обширна. Що таке обширна рана? Це рана, яку не можна зашити. Бо шкіра на голові не тягнеться. Не тягнеться ніяк. І потрібна спеціальна технологія. Ми застосували спеціальну технологію. І після того, як розтягнули додатково шкіру, рану закрили взагалі без натягу. Ще можна йому провести косметичну операцію, щоб волосок до волоска став, але це проводиться через 3-4 місяці після загоєння. Медики Дніпра проводять унікальні операції, аби врятувати військових. Це електроураження, це опіки термічні полум'ям, гарячими рідинами, це холодова травма також. І зараз ми маємо військову травму. Це кульовий, міння, шрапнельний або навіть і ураження білим фосфором. Це рідка травма, але вона бойова і сьогодні присутня. Росія використовує такі боєприпаси. Хірурги Дніпра щоденно оперують до сотні поранених бійців та докладають всіх зусиль, аби пришвидшити їхнє одужання. Адже перше прохання, яке чують лікарі від бійців – поставте на ноги, бо потрібно повертатися у бій. З Дніпра Олена Медлюк, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.